Неконтрольоване зниження рівня в Каховському водосховищі додаткова висока небезпека для тимчасово окупованої Запорізької АЕС. Але зараз прямої загрози для станції немає. Говорять в енергоатомі. Вода водосховища потрібна, щоб станція отримувала підживлення для конденсаторів турбін і систем безпеки. Заес зараз станційний ставок охолоджувач наповнений. Рівень води на восьму ранку становив понад 16,5 метрів. Цього достатньо для потреб станції щонайменше на 4 тижні. Але енергоатом продовжує моніторити ситуацію і слідкує за діями окупантів на запорізькій станції разом з іншими міжнародними організаціями.